На території цього подвір'я у селі Дмитрівка на Київщині кипить робота. Власниця розповідає, майстри зводять новий будинок на місці старого. З чоловіком ми вдвоє жили тут. Ми купили хату в 20-му році. Але торік, коли росіяни сунули на Київщину, житло було знищене. Незадовго до цього родина вирвалася з окупації. То ж таки, бо як воно все горіло тут, так як нам казали, розірщені люди вже нам говорили, що тут, каже, земля горіла, то воно все погоріло. Валентина проводить нам екскурсію майбутньою домівкою. Тут буде дві кімнати, буде ванна і туалет. Ідемо далі. Тут буде зал і буде кухня. Із кухні буде вход туди у кімнату. Роботи почалися 1.5 місяця тому, розповідають у будівельній компанії. Я сам пережив окупацію в Бучі, виїхав 9 березня, пережив дуже багато всього. Тому я до цього взагалі дуже відношуся так і скрупульозно, я розумію переживання. Перед фахівцями стоїть завдання – передати власникам придатну до життя, затишну і надійну оселю. По проєкту будуть ще меблі, диван, холодильник, буде таке все, що необхідно, все, що потрібно для того, щоб зайти і жити. Якщо люди втратили взагалі все, в принципі, для початку якийсь шкафчик, якісь меблі, все воно буде. Моєчка, санвузол, котельня, котел, все буде вже встановлено, змонтовано, тобто облицювання, все буде під ключ, скажімо так. Там ще десь місяців два, і я думаю, ми закінчимо роботи, в принципі. Основне – вийти з землі, далі там вже воно піде легше. Дуже вони будують, молодці хлопці, і дощ, і жара. Вони бідні, все будують. Я вже говорю, кажу, хлопці, таке жаріше не можна, ви хоч на минуту вийдіть. Ні, вони будують. Будівництво відбувається за рахунок коштів з обласного бюджету. Це лише одна з програм, яку нині реалізують на Київщині. У планах посадовців звести майже 100 нових будинків у 5 районах області, що постраждали внаслідок російської агресії. Завдання президента України Володимира Зеленського передбачає, що ми повинні відбудувати все зруйноване майно в Київській області у найкоротший строк, якісно і щоб було краще, ніж було. Ми набрали необхідний темп для будівництва. Зараз в процесі відбудови майже в такому ж вигляді знаходиться 55 будинків. Бюджет програми – понад 400 мільйонів гривень. Та посадовці зазначають, на Київщині реалізують паралельно й інші проекти з відбудови житла, зокрема державного рівня. Ще треба відновити трохи більше, як 2000 приватних і багатоповерхових будинків. Анатолій Журавльов, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».